Я пам'ятаю, як декілька років тому назад багато хто говорив, нащо нам та Європа, нащо ви туди йдете, вас не приймуть, вас не будуть нічого купувати. Але якщо розбиратися, то давайте так, Франція купує у нас горіхи, Польща у нас купує ягоди, Єгипет у нас купує кукурудзу, та ми взагалі крута тінюшки, молодці, все ми можемо. Це дійсно так. І якщо тебе вже так захопила ця тема фруктів, овочів і інших продуктів, які ми експортуємо за кордон, то я пропоную тобі поговорити з фахівцем цього питання. Він експерт, він знає, які фрукти користуються попитом там, за кордоном, овочі та інше. Тому я надаю тобі таку можливість і послухаю вас вже за кадром. Домовимося. Дмитро Крошка – експерт аграрного ринку. Закінчив Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ за спеціальністю правознавство і Києво-Могилянську бізнес-школу за фахом розвиток кластерів. Працював директором консалтингової компанії, займався адвокатською діяльністю. Колишній голова асоціації «Укрсадпром». Дмитро, доброго ранку вам. Дякуємо за те, що завітали до нашої студії, знайшли час. Наше традиційне питання, який вам ранок запам'ятався з вашого життя найяскравіше? Знаєте, я, мабуть, немає такого ранку, який би один би виділився. Дуже багато таких було ранків в моєму житті. Але я, мабуть, скажу про ранок в цьому році, який я дійсно дуже запам'ятав, і він ж зараз дуже свіжий. Це коли зійшов великий сніг, пройшла зима, і в мене за вікном почали співати птахи, вони почали мене будити. І той самий найкращий для мене ранок, коли я просинаюся від співу птахів, які живуть біля мого будинку. І коли тебе спочатку будять птахи, а потім вже будильник, оце для мене найкращий ранок. Це шикарний, мені здається, ранок. Дякуємо вам за відповідь. Ну що ж, ми поговоримо з вами про вашу вже спеціалізацію, те, в чому ви професіонал. Перше питання. Які особливості нашого ринку от в садових культур? Що ви можете прокоментувати? І взагалом, який стан зараз наразі? Особливість нашого ринку садівництва, мабуть, правильно було б сказати, це полягає в тому, що в нас поєднано аматорське садівництво із промисловим. І ця пропорція, вона більш-менш однакова між собою. Тобто дуже, якщо порівнювати, наприклад, з Європейським Союзом, де всю продукцію садівництва вирощують фактично професіонали, да, фактично в якихось кооперативах, але все це відбувається професійно, в Україні дуже велика частка виробництва здійснюється саме населенням. І це є великою особливістю. Порівняно, якщо порівняти з промисловим садівництвом, то підприємства, які здійснюють цю діяльність професійно, вони набагато більше, ніж ті професіонали, які цим займаються, наприклад, у Європейському Союзі. І це є надзвичайно найбільша відмінність української галузі садівництва від європейських, наприклад, які є найбільше, одним із найбільших у світі. Це викликає певні відмінності і у здійсненні як бізнесу цієї діяльності, та, зокрема і в реалізації, тому що нас все ж таки основні ринки збуту – це або в свіжому вигляді збувається продукція, або переробним підприємством. І якраз населення є основними постачальниками для переробки, тобто саме як сировини при цьому підприємства здійснюють виробництво свіжої продукції, яка переважно йде на реалізацію на свіжий ринок у супермаркети або експортується за межі України. А як ви прокоментуєте тенденції світового ринку? Знаєте, 3 роки я очолював асоціацію і промислову, і за цей час, знаєте, мені вдалося порівняти от один рік, другий рік, третій рік, як це відбувається в Україні, як це відбувається у світі. Я звернув увагу на те, що дуже, в принципі, серйозна така циклічність, вона в першу чергу залежить від погодних умов. Найбільше таке порівняння можна зробити з 2017 роком, коли дуже серйозно заморозки вплинули на урожай, і ця ситуація була по всьому світу. Десь були заморозки, наприклад, у Європі, десь у Південній Америці були, наприклад, дуже серйозні паводки, які теж спричинили певні наслідки негативні для виробників. І оці фактори, вони найбільше впливають на те, як ринок веде себе протягом одного сезону торгового. Да? І на що це найбільше впливає, наприклад, для українського виробника, а це на те, що
потрібно дуже так тримати руку на пульсі постійно, да? Що відбувається в Європі, що відбувається в Америці, що відбувається в Китаї, наприклад, і вже відповідно вживати заходів для того, щоб знайти своє місце під сонцем на глобальному ринку. І так само роблять і торгові організації, виробники, які здійснюють реалізацію фруктів, наприклад, у Європейському Союзі чи в Америці. До речі, вони те, що орієнтуються на реалізацію, що ми продавали раніше в СНД, а тепер що ми продаємо в Європу? Наскільки змінюється цей, ну, пропозиція, наприклад, для наших клієнтів? Найбільше, знаєте, найбільше ми вектор розвернули минулого року, тобто після введення ембарго експорту до Російської Федерації. Ми розвернули експорт в першу чергу в бік Європейського Союзу. І на що це вплинуло? Це вплинуло на такий термін, як якість, да, на такий термін, як продукт. Тому що якщо ми в Росію на ринки СНД постачали, наприклад, яблуко, да, або, наприклад, черешня, або, наприклад, суниця, то Європейський Союз вимагає саме про таку конкретику, то чи змінився от пропозиція, оцей асортимент, що ми продавали в Росію, і що ми продаємо, наприклад, в Європу? Так, змінився. В першу чергу це змінилося на такій культурі, як яблука. По ягідним культурам воно не так сильно змінилося, тому що сама ягода, вона в принципі продається. По яблуку товарним асортиментом це є сортовий склад, він дуже важливий, дуже велике значення має. Якщо ми, наприклад, в СНД продаємо просто яблуко червоне, жовте або зелене, то, наприклад, Європейський Союз, ми маємо продати яблуко Гала або яблуко Golden Delicious. І не просто яблуко, умовно кажучи, навалом, а розфасовано в кожну окрему ячейку, окремого розміру, окремого кольору і окремої ваги. А щодо ягід, наприклад, те, що ви озвучували? Що стосується ягід, то сортовий склад ягід, він впливає більше на період постачання. Тобто, коли ми можемо якщо поставити. Якщо навіть не говорити про сорти, але, в принципі, загалом, які але, от? Це переважно лохина, це переважно черешня. Це суниця і малина. Це основні продукти, які найбільше експортуються з України. А хто їх покупці тоді з іншої сторони? Ми розуміємо, що, ну, можливо, є якийсь рівень довіри і кажуть, це з України. Чи навпаки, якось? Знаєте, оцей тренд, він, мабуть, останніх десь 2 роки назад він почався, але от саме останній рік він набув дуже великого такого розмаху, тому що дійсно я все частіше звертаю увагу на те, що запитують саме продукцію з України. Ми фіксуємо аналітику в Гуглі, запити в Гуглі, як це відбувається, які запити взагалі люди зазначають в пошукових мережах. Яблуко з України, Ukrainian apples, розумієте, або Ukrainian berries, або Ukrainian juice і так далі. Тобто Україна сьогодні в дуже великому тренді. Минулого року ми були на виставці в Гонконгу, де навіть одне з місцевих видань випустило таку статтю під заголовком «Українці – нація невідомих виробників». Розумієте, тому що про Україну, про те, що взагалі така країна існує, це багато хто із покупців про це не знали. Якщо відповідаючи на ваше питання, хто купує, то якщо, наприклад, по ягодам, основними покупцями є, звичайно, в першу чергу переробні підприємства, тому що один з найбільших обсягів ягод, які експортуються з України, вони експортуються в замороженому вигляді. Це, як правило, вже сировина, яка далі йде на якусь переробку. До речі, те, що ви озвучили, мені цікаво, що ми більше продаємо, або ягоди і фрукти як сировину, або як продукт переробки. Свіжі продукти маєте на увазі. Да, на сьогоднішній день все ж таки основний тренд – це продукти переробки. Тобто вже це вже субпродукт фактично. Заморожена ягода, яка далі йде на джеми, на варення, на якісь соки або ще на щось. Так само і експорт яблучного концентрату. Ми вирощуємо в Україні яблуко, але воно переробляється у яблучний концентрат і експортується. Цієї продукції експортується найбільше. Порівняно із свіжою. Мені так, і економічно це більш вигідніше. Так, в якомусь сенсі так, але тут, знаєте, мабуть, причина не в тому, що це економічно вигідніше. Найбільша причина в тому, що в Україні досить слабко розвинена інфраструктура, яка дозволяла б експортувати, в принципі, продавати продукт у свіжому вигляді. Тому що це потрібні логістичні комплекси, це потрібні зберігання, тому що, наприклад, чому дуже мало експортується свіжих ягід із України? Тому що в Україні майже відсутня необхідна інфраструктура для їх правильного охолодження і
правильного транспакування і транспортування. Я вам приведу дуже такий яскравий приклад. 3 роки назад з України вперше почали вивозити свіжу черешню на ринок Гонконгу. І всього було вивезено буквально кілька сотень тонн, але це дуже сильно вплинуло на весь внутрішній ринок черешні, тому що українські мережі стикнулися з тим, що якісний продукт куди вдівся, взяв і вдівся в один момент. І фермери просто не повезли мережі, тому що знайшлися покупці з Гонконгу, які взяли і купили, розумієте? Тобто невеличка порівняно для всієї нашої великої аграрної країни обсяг продукції вивозиться за межі, і ми вже бачимо дефіцит на внутрішньому ринку. Ми з вами поговоримо ще не тільки про ягоди і про фрукти, є ще, мені здається, традиційним таким для України, як певна візитівка така, це Волоський горіх. Так. Як з ним ситуація? Волоський горіх, знаєте, це дуже, скажімо так, він на сьогоднішній день зазнає найбурхливішого розвитку порівняно з усіма плодово-ягідними культурами. Це диктує попит, да, тому що дуже багато великих кондитерських корпорацій світових, вони здійснюють замовлення. Якщо український ринок, він є дуже перспективним в частині обсягів виробництва. І, наприклад, в цьому році, в 2018 останньому році, була відновлена досить серйозно державна програма підтримки створення нових садів. І такий дуже великий показник, що майже половина всіх садів, які були закладені, це були саме горіхові сади. Розумієте? Тобто бізнес дуже серйозно розвивається. І експорт з України горіха є одним із найбільших порівняно з іншими. А окрім волоських, які, можливо, ще види також можна туди традиційно долучити? В Україні вирощуються 3 види горіха. Найбільша частка – це волоський горіх, тобто грецький горіх, як ми кажемо. І друге місце займає фундук. І дуже мала частка була фундука, вона була, перепрошую, мигдалю. Вона була зосереджена на території Кримської республіки, але, на жаль, сьогодні ми не можемо на неї посилатися, і буквально один чи два господарства з дуже маленьким обсягом сьогодні все ж таки його вирощують. Але це є культура дуже перспективна в Україні для південних регіонів. Найбільше, в першу чергу, розвивається фундук. І скажіть вашу думку, наскільки зараз розвинений ринок саджанців? Що ми купуємо, а що навпаки продаємо? 2 роки назад була проведена реформа, була реформа державному управлінні саме органів, які контролюють якість садивного матеріалу. На жаль, ми маємо невелику кількість, ми абсолютно не забезпечуємо сьогодні внутрішній попит на садивний матеріал. Я вам такий показник скажу. 3 роки назад в Україні було близько 90 офіційних розсадників, які продають. 2 роки назад, коли тільки починалося відновлення державної програми підтримки, їх стало трошки більше 40. З відновленням державної підтримки їх в цьому році майже 100. Знову, розумієте? Але все одно попит не задоволений. А дуже велика кількість постачається саме з-за кордону. І в абсолютно всіх культур. Це і ягідні, це і горіхоплідні, це і плодові. А одна із причин не тільки чому такий великий обсяг імпорту садивного матеріалу в Україну полягає не тільки в невеличкій кількості виробників садивного матеріалу, а ще й в тому, якої якості пропонується цей матеріал. Все ж таки більше попиту йде у розсадників європейських, американських, світових, які гарантують якість і готові надавати додатковий сервіс. У нас поки що це в такому зародковому стані, але враховуючи те, що реформа сьогодні відбулася, сьогодні вже є державні органи, сьогодні створюються лабораторії, які контролюють, і сьогодні все більше професіоналів не хоче купити дерево або кущик, а хоче отримати докази того, що він є безпечний, що він не заражений будь-якими вірусами, і він дасть не 70% урожайності, а 100% урожайності. Ще хоче додаткові опції, так би мовити. Так. На час впливаю потроху-потроху, але залишається і хочу поставити вам останнє питання. Які ваші, так би мовити, прогнози на 2019 рік? Чого нам очікувати? 2019 рік, знаєте, я вважаю, це буде такий
буде прорив. Я навіть не побоюся цього слова. Серйозно, тому що ми маємо вже сьогодні дуже серйозні рекорди по експорту з України. Ми маємо сьогодні одні з найбільших показників по створенню насаджень. Ми тільки за минулий рік на 6% за один рік ми збільшили обсяги зберігання свіжої продукції. Враховуючи те, що минув час від того, коли ми вперше почали маркетингові заходи у світі, і все це має свою певну сезонність, саме в цьому році, в 2019-му, ми очікуємо, що буде дуже серйозний попит на українську продукцію. Я думаю, що тут це все плюс до ферм, для фермерів, да, для виробників, тому що в них збільшиться, вони зможуть диверсифікувати свою реалізацію. Але це і сигнал для внутрішнього ринку, особливо для розрібних мереж, тому що їм все більше доведеться шукати і домовлятися з виробниками. Я вам хочу таке вже на завершення сказати, що український виробник, я думаю, поступово, починаючи з 2019 року, почне так домінувати над організаціями, які займаються реалізацією, які до цього часу диктували свої умови. Mm-hmm. Сьогодні виробник, я думаю, зможе обирати. Дмитро, дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Вам бажаю врожаю, як у вашому житті, так би мовити. Дуже дякую. І, звичайно, тим паче у вашій праці. Ну що ж, звичайно, будемо вас раді бачити.